Одеса, Тавріви. У них тут такий от хобі-лагер зі знижкою 50%. Це виходить у нас 27,65. А все тому, що термін реалізації до 31 січня. Так що ще можна встигнути і купити непогане пиво за непоганою ціною, якщо ви не боїтесь просрочки. Думаю, що воно не псується так швидко. Це Wolfass Ingelmann. Огляд був уже на каналі. Це такий непоганий крафт з Литви. Серія Beer Mail.